навигатор, махаем рукою. Всем привет! Привитание всем! Ну что, театр, тримайтесь, сейчас вам экстримчик будет. Аква Плюс! 5 плюсів! Ось, це Володіна дочка і друг Володі. А ну помахайте сюди. Так, о, так. Все, тепер ми даємо зараз на наші нічні прогулочки газку.
за водорослі тут якісь. Будяк якийсь. Це не будяк, це квітка. Квітка? Як це квітка? А ну, ти що поскажеш, ти її воскресиш зараз? Так, дійсно. А тобі мога квітку. Та вона вже зів'яла, а вона в селі вона воскрес.
Приємного відпочинку на Аква Плюс. Have a nice vacation at Аква Плюс.